Ice Bucket Challenge поширюється світом нечувано стрімко. Сьогодні лише Ледащі не обливається водою. Та головна мета акції – перерахувати гроші на потребу нужденних. В українських реаліях зробити благодійний внесок для вояків у зоні АТО. Докотився флешмоб і до сумської казки. Мені прийшла ця ідея так, що моїй матері передали Ice Bucket Challenge в Центрі європейських ініціатив. І прийшла така ідея, що чому б не зробити всіми з ума Ice Bucket Challenge. Я знаю, що вже робилося, але хотіла зробити це якось по-креативному. Ідей сучасному поколінню не позичати, тож вирішили поєднати приємне з корисним. Це поклик душі, хочеться допомагати людям, веселити інше. А ми будемо знімати кліп під озвучку пісні «Rain in Man». І ви побачите, як це буде. Благодійні ігри під час неоголошеної війни – ще одна можливість допомогти своїм, переконані учасники акції. І саме маленький наш блуз помог нашим ребятам бути в теплі, не боліти. Представники Центру європейських ініціатив одностайні у своєму рішенні. Збирають гроші для тих, хто боронить рідну землю в складі Сумського прикордонного загону бійців мобільної прикордонної застави «Суми». Всі принесли масу емоцій, всі були задоволені цією акцією. Акція відбувалася для захисту для підтримки наших чоловіків, які захищають нашу країну. Привертаючи до себе увагу, юні сумчани спонукають до змагання кожного. Щоб усе було чесно, дістають невід'ємний атрибут Ice Bucket Challenge. Зачем мы это все сделали? Чтобы поддержать нашу прикордонную заставу под именем «Сума». А бросаем мы вызов трем учреждениям. Это Банковской академии, Киевскому университету Тараса Григорьевича Шевченко и Львовскому политеху. Ну что, поехали? Что побажаешь військовым? Возвращаться домой. Дякую. И самое главное, живыми. Мы ждем вас. Лише за годину в благодійній скринці майже 700 гривень. Всі вони підуть на добру справу. Незабаром гроші разом з бандажами та ліками передадуть нашим землякам. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ.